Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Вчора відбулася чергова телефонна розмова Лукашенка з Путіним. Про це йдеться на сайті глави держави. Відомо, що говорили, зокрема, про ситуацію в країні та боротьбу з коронавірусом. Відтак, білоруси братимуть участь у тестуванні російської начебто вакцини. Олександр Лукашенко підписав указ про звільнення з посади посла Білорусі в Словаччині Ігоря Лещеня. Він першим із дипломатів підтримав протестувальників після президентських виборів і записав відео. Через два дні дипломат подав заяву про відставку. Запам'ятався вчорашній день і дипломатичним скандалом із Литвою. Його причиною стали 8 повітряних кульок, які запустили до Білорусі. Військові ж кульки назвали зондом з антидержавною символікою та знищили їх за допомогою вертольотів Мі-24. Тим часом українські прикордонники посилено охороняють кордон із Білоруссю. Усе, аби уникнути провокацій та нестандартних ситуацій. До охорони кордону залучили спеціальний катер. З гелікоптерів і безпілотників у посиленому режимі стежать і за повітряним простором.